Шукаю, шукаю. Он! Прямо над нами! Де над нами, блядь? Нижче, нижче! Вона там вісла, ёбана в рот, тьмя! Єс! Наша задача не тільки збити її, а не дати їй виконати своє завдання. Фотографувати ціль. Якщо ми працюємо по залі, наприклад, ми на відкритій місцевості, і зала може вести ланцет прямо на нас. Їх не треба запускати в наші квадрати, взагалі на нашу територію. Це дуже опасний враг. Ува! Ціль, БПЛА! Криво! Ворожа! Бачу ціль, супроводжую! Слиш! Є! Де вона діла? Вона висить! Де, де? Висить, там висить! Висить, там не була, блядь! Слиш! Огонь! Зараз працювали по двом безпілотникам. Перший був зала, була висота в нього досить висока. Другий підійшов вже до нас ближче, суперкам. Ми в нього влучили. Знищили були ланцета, це теж такий дуже опасний снаряд крилатий. І збили були крило. Ціль БПЛА! Криво! Ворожа! Знищить! Є! Працюємо, зберігаємо в цілісності наші гармати, які ми прикриваємо. Така наша робота. Слава Україні! Героям слава!